Доброго дня. Ви на каналі «Щедрий врожай». На винограді ось вже така фаза. Починають рости пагани. Починається вже бачимо по два листа. Два-три листа. Де-не-де ще брунька тільки просипається. І в цю фазу треба вносити підкормку, весняну підкормку, яка буде основна на цей сезон. Потім ми будемо підкормлювати іще виноград, але ця підкормка, вона йде як основна. З осені я в міжряддя, як прикопував виноград, в траншеї, які там утворилися в міжряддях, я вносив перегній. Перегній я вносив з розрахунку десь відро на метра два, ну так, розкидав шаром приблизно сантиметрів 4, 3-4 сантиметра. І цей перегній за зиму, він добре з сталими водами, він пішов в кореневу зону. А тепер треба додати мінеральних добрив. Для цього я використовую добрива з підвищеним вмістом азоту. В цьому році я буду давати нітроамофоску і аміачну селітру. Взагалі правило таке, що фосфорні добрива даються в кінці сезону, азотні добрива даються на початку сезону. Зараз в цій фазі, коли вже кущ проснувся, він вже починає вегетацію активну, я даю 100 грам нітроамофоски під кожний кущ і десь грамів 70 селітри. Точно я це не відміряю, я беру десь на глаз, беру фактично жменю нітроамофоски і жменю аміачної селітри. Цим моїм кущам четвертий рік. На другій ділянці в мене є кущі, яким вже 8 років. Там, звичайно, можна дати по 150 грам. Там потреба у поживних речовинах набагато вже вища. І кущ вже набагато сильніший. Там нагрузка може бути на нього більша. Так десь робимо із пропорції приблизно такої. Оце 4-річні кущі. Я даю отак 170 грамів. Це сумарно. Тобто 100 грам нітроамофоски, 70 селітри. Добре вовношу в прикореневу зону. Отак. Приблизно 100 грамів нітроамофоски. Це можна відміряти столовими ложками. Це 4 столових ложки з горкою. І додаю аміачну селітру. 3 столових ложки фактично. Отак розсипаю рівномірно. Отак десь вниз. І тепер це все треба перекопати не на велику глибину, просто щоб ми оці всі добрива заробили в ґрунт. Після того, як перекопаємо, бажано пролити добре водою, відра 2 дати під кожний кущ, щоб добрива почали розчинятися і почали вже свою дію. Така підкормка, вона дуже важлива для старту куща на початку сезону. На цьому етапі пагани на початку ростуть дуже сильно, їм треба дуже багато поживних речовин. Тому після цієї підкормки, десь через 3 тижні, ми будемо додавати вже додаткові підкормки. Ну, про то я розповім в окремих відео, то буде пізніше. А зараз важливо зробити оцю стартову підкормку весняну. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв.